Сумні наслідки потужного прориву в Києві. В Голосіївському районі лопнула труба з гарячою водою, всю вулицю огорнув густий туман. На проспекті Лобановського утворився затор, а без опалення залишилися 30 будинків. Про аварію на водогоні та її ліквідацію – наш наступний матеріал. Черговий масштабний прорив тепломережі у Києві. Цього разу на розі Чоколівського бульвару та Севастопольської площі. Відомо, що без опалення та гарячого водопостачання залишилися 1042 квартири і офіси, а ще 13 медзакладів та 50 дитячих садочків та шкіл. Коли наша знімальна група прибула на місце події, тут уже в повну силу працювали 3 бригади комунальників. Не переживайте. Можете сказати, що аварійна служба працює на славу. Обіцяють відновити водопостачання і опалення менше, ніж за добу. За останній місяць це вже третій такий прорив тепломереж у середмісті столиці. Згадаємо коментар представника «Київтеплоенерго» в середині листопада, коли власники кожного року старі комунікації дали про себе знати. Я розумію, це вже не перший випадок, чому вже відбувається все це прориви. Зношено сітей. А наскільки в Києві зараз вони зношені? Більше 80%. 80%? Тобто в будь-який момент в центрі може бути повторення такого? І не тільки в центрі. А буквально 2 тижні тому мер Києва Віталій Кличко провів прес-конференцію, на якій дав пояснення, що ж відбувається з київськими трубами. Каже, нічого нового. Труби старі, ремонтувати все не встигають. Просять вибачення. І на сьогоднішній день з цієї кількості 2,6 тисячі кілометрів тепломереж майже 80% знаходиться майже в аварійному стані. З травня за півроку «Київтеплоенерго» замінило майже 30 кілометрів найбільш аварійних ділянок в нашому місті. Вже наступний опалений сезон ми повинні розпочати масштабну заміну тепломереж. В першу чергу на тих ділянках, де аварійна ситуація, і де була найбільша кількість пошкоджень на старті опалювального сезону. Також мер наголосив, усунення пошкоджень та повернення до нормального ритму водопостачання і опалювання має здійснюватися не більш, ніж за добу. Так, труби дійсно у жахливому стані. В цьому особисто переконалися наші журналісти. В такому стані знаходяться труби, котрі постачають гарячу воду. Як ви бачите, ось невеличкий шматок, він повністю зіржавів та навіть прогнив.